за такий прекрасний час, за це служіння, за кожного, хто прийняв рішення заключити заповідь з Господом. Слава нашому Господу! Ми можемо займати місця, займаючи місце, повернись до сусіда, посміхнись також, якщо є ще, я бачу, люди, які стоять. Якщо біля вас є вільне місце, підійміть, будь ласка, вашу руку, щоб нам усі могло бути комфортно, щоб ми усі могли знайти вільне, комфортне місце, щоб слухати Боже Слово. Слава нашому Богу за такий прекрасний час. Ви знаєте, для мене честь сьогодні бути на цьому місці, ділитися відкриттям зі Слова Божого, ділитися Словом Божим з церквою. І ви знаєте, сьогодні ми будемо говорити на таку цікаву тему, на тему історію про доброго самарянина. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні мали роздуми над цією історією, щоб ми могли взяти щось особливе для себе. І тому на самому початку для тих, можливо, хто ще не читав цю історію, можливо, забув, не пам'ятає. Давайте я нагадаю коротко, що ж відбувалось у цій історії, яка розповідається в Біблії. Історію про доброго самарянина. Ми можемо собі уявити сьогодення, можете уявляти сьогодні це, як відбувається в реальний час. Ішла собі якась людина, йшов собі чоловік. Можливо, це була якась вулиця, яка не освітлювалась. І ось на нього напали розбійники. Ці розбійники побили його, пограбували, написано, зняли повністю весь одяг. І побили так, що у нього і кров текла, і написано в Біблії, що він залишився ледь живий. І ось така ледь жива людина, вона лежала при дорозі. Лежала певний час, і повз неї проходили інші люди. Про першого, хто проходив повз неї, Біблія нам розповідає про священника. Напевно, було видно, що це священник, він був у спеціальному вбранні. Але він, побачивши цього чоловіка, який лежав, у якого була потреба, у якого була біль, він пройшов повз. Наступним йшов левіт, це також священнослужитель. І левіт, він підійшов до цього чоловіка, він подивився на нього, він подивився на, можливо, на його рани. І потім також пішов далі, як це зробив священник. І ви знаєте, після цього їхав один чоловік, добрий самарянин, який, побачивши цю понівечену людину, цього понівеченого чоловіка, він зупинився, тому що його серце це торкнулось. Він допоміг йому, він прив'язав його, він надав йому першу медичну допомогу, помазав його маслом і потім взяв з собою. Він посадив його на свого віслюка, вони доїхали разом до готелю. Можемо уявити, сьогодні, напевно, самий дешевий готель – це гривень 500 на добу. Він поселив його там, залишився на ніч з ним, піклувався про нього. І на наступний день, від'їжджаючи, сказав комусь на ресепшені, або адміністратору, або директору, він попросив попіклуватися про цього чоловіка. І сказав, що навіть якщо потрібно буде більше, ніж я заплатив, можливо, він заплатив за одну, дві, три доби, він сказав, навіть якщо буде потрібно більше, коли я повернусь, я заплачу все, що потрібно. Ви знаєте, сьогодні ця історія торкається нас, як ніколи раніше. І ми говорили багато про цю історію. Наш рік 2022 в церкві називається «Роком доброго самарянина». І, напевно, на початку року ми навіть уявити собі не могли, як церква буде відчувати цей рік в Україні. Цього року церква відкрила свої двері, церква почала служити суспільству, служити багатьом невіруючим людям, приймати в себе вдома, годувати, давати одяг. І ми дійсно пізнали, що значить ось ця історія доброго самарянина, коли ми піклуємося про того, у кого є рани, можливо, це фізичні або внутрішні рани. Але ви знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми подивились на цю історію не тільки з цього боку. Я хотів би, щоб ми побачили цю історію з того боку, що Ісус також прийшов в цей світ, в цей понівечений, розбитий і зранений світ для того, щоб послужити, допомогти, зцілити і подарувати нам життя. Ісус прийшов попіклуватися про тебе і про мене. І ви знаєте, сьогодні, можливо, у когось все чудово, можливо, навіть у такі часи, бентежні, тяжкі часи, ти змінив роботу, твій бізнес процвітає, можливо, ти придбав житло, зробив ремонт, будуєш сім'ю, змінюєш автівку. Але я хотів би говорити сьогодні до тих, у кого не так. Сьогодні я хотів би говорити до тих, кому боляче, кому тяжко, до тих, хто сьогодні веде нерівну боротьбу, до тих, хто сьогодні, як йому здається, програє. Я хотів би, щоб сьогоднішнє слово, ми мали міркування над ним, щоб воно було до тих, хто до сих пір бореться за свободу від своєї залежності, хто досі бореться за зцілення в своєму житті і ще не побачив результату. Я хотів би сьогодні говорити для тих, хто втомився.
І сьогодні я хочу, щоб ми разом розмірковували над тим, чи є моє зцілення, чи є моє звільнення, де мій порятунок та хто мій самарянин. Де мій порятунок та хто мій самарянин. І тому сьогоднішнє слово я назвав так: тебе чекає перемога. Тебе чекає перемога. Повернись до свого сусіда і скажи: тебе чекає перемога. Давайте проголосимо це. Такі приємні слова. Навіть не потрібно казати двічі. Ми так хочемо чути ці слова. І ви знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми розмірковували, як зробити так, щоб перемога в моє життя прийшла якомога швидше, і щоб я побачив її, щоб вона не пройшла десь повз мене, щоб я був відкритий до того, що Бог хоче зробити в моєму житті, щоб дати цю перемогу. Тому ми будемо мати розмірковування. І перше, про що я хотів би говорити, це перше питання, яке я хотів би задати сьогодні тобі і мені: від кого чекаєш допомогу? Від кого чекаєш допомогу? Ви знаєте, якщо згадати історію, яку я розповів, коли ось цей чоловік, на якого напали, він був поранений, він стікав кров'ю, ми не знаємо, в якому стані він був, ми не знаємо, скільки часу він там пролежав, можливо, він вже був десь на межі життя та смерті. Він міг бачити людей, які проходили повз нього, і він міг чекати допомогу від них. Він міг чекати допомогу, в першу чергу, від священників, від левитів, від тих, хто, ну, напевно, мав зупинитися і допомогти. Він міг чекати допомогу від людей. Але я вірю, що Бог, він хоче сьогодні змістити наш фокус і навчити, щоб ми чекали допомоги від нього, а не від людей. Слово Боже в Єремії, 17 розділі, 5-й, 8-й вірш, говорить нам такі слова. Єремія, 17 розділ, 5-й, 8-й вірш буде на проєкторі. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, покладає надію на плоть. А від Господа серце його відступає, і він буде як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він прибуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надіє його, і він буде як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Ви знаєте, я хотів би звернути нашу увагу, що Біблія на самому початку цих віршів, вона каже, що той муж, який кладе надію на людей, який кладе надію на тілесне, тут є такі цікаві слова, не побачить, щоб добре прийшло. Він не побачить, щоб добре прийшло. Ви знаєте, коли ми дивимося на якусь людину і сподіваємося, що саме ця людина нам допоможе, Бог може діяти в інших обставинах, він може діяти через інших людей, але тому, що наш зір направлений на цю людину, ми можемо не побачити те, що Бог робить у твоєму і моєму житті. Тому сьогодні я хотів би сказати кожному з нас, інколи Бог руйнує наші очікування для того, щоб змістити фокус з людей на себе. Бог руйнує наші очікування, коли ми сподіваємось на когось сильних світу цього, на владу, на політиків, на наших близьких, на зв'язки, на друзів. Бог хоче, щоб ми дивились на нього і сподівались на нього. І ви знаєте, в Єремія 17 розділі написано так: в році посухи не буде журитися та людина, яка покладає надію на Господа. Ви знаєте, я думаю, що наш 2022 рік точно можна назвати роком посухи. Але Церква Божа, покладаючи надію на Бога, точно має плід, точно не журиться і славить Господа за все, що він робить. І ви знаєте, як приклад того, що ми маємо дивитися на Бога, я хотів би згадати перші дні того, як розпочиналась війна в Україні. Я дуже люблю говорити про це своїм невіруючим друзям, тому що я дійсно вірю, що саме Господь неймовірним чином втрутився в ті події, які відбувались з 24-го, там по початок березня, з 24 лютого по початок березня в Україні. Ви знаєте, коли так багато людей могло покладати надії на те, що хтось вимкне якусь систему, хтось дасть якийсь захист нам, якусь амуніцію, люди покладались на західних партнерів, на країни, я хочу сказати, що церква, як ніколи раніше, почала ревно молитися до Бога. Ми бачили, як церква закликала молитися інших, і скільки людей в нашому оточенні, навіть які не ходили до церкви, навіть невіруючих, вони починали молитися та взивати до Бога. Україна почала покладати надію на Бога. І ми побачили багато чудес в перші дні. Якщо згадати лише, як десь вітер здув парашутистів,
як Бог благословляв наших захисників, як давав їм сил. Бог заступався за наш народ. Якби ми покладали надію на людей, де була б наша допомога? Ми могли не побачити те добре, що послав нам Господь. Як ніколи раніше церква почала молитися, і ви знаєте, я вірю, що церква в той момент здала один з найважливіших своїх іспитів. У час тривоги, у час, коли страшно, як ніколи раніше, такого не було, церква дивилась тільки на Ісуса Христа. Слава нашому Богу за те, що від Нього є наша допомога. Тому сьогодні я хочу сказати тобі, на кого ти і я ми дивимось, коли в нашому житті є проблема. Від кого ми чекаємо допомоги. І ви знаєте, Божу допомогу побачить лише той, хто надію покладає не на людей, а на Бога. Божу допомогу в своєму житті побачить лише той, хто свою надію покладає не на людей, а на Бога. І ви знаєте, хтось, можливо, зараз сидить у цьому залі, і саме до вас я звертався на початку, кажучи, що слово буде до вас, бо все тяжко у вас. Ті обставини, вони стискають вас з різних боків, і ви скажете: добре, я все це робив, я покладаю надію на Бога. Я ходжу в церкву роками, я молюсь кожен день, я покладаю надію на Бога, але я до сих пір не бачу результат. Я не бачу результату в своєму житті, я не бачу змін, я не бачу, як Бог втручається. І ви знаєте, друге, про що я хотів би сьогодні, щоб ми говорили, друге, на все потрібен час. На все потрібен час. Знаєте, я вірю, що Господь, Він також через цю історію хоче навчити нас терпінню. Взагалі, коли я читаю Біблію, я бачу, як Бог сильно вчить своїх дітей терпінню. Все, що описується в Біблії, на яку історію не подивись, ледь не кожна має в собі терпіння. Коли ми читаємо про вихід із рабства, скільки єгипетський народ був у полоні, скільки вони працювали на Єгипет, скільки потім вони ходили по пустелі, скільки їм доводилось очікувати, скільки чекав Давид, скільки чекав Йосип, він сидів у в'язниці, він був рабом, скільки доводилось йому чекати. Біблія каже, що навіть коли наше життя з'являється, коли ми ще в утробі нашої матері, наше життя вже зародилось, але нам потрібно чекати, щоб з'явитися на цей світ. Нам потрібно підготуватись. Наше серце вже б'ється, ми вже живі, але нам потрібно підготуватись. Бог вчить нас терпінню. І Слово Боже у другому посланні до Тимофія, в третьому розділі говорить нам наступні слова. Друге послання до Тимофія, третій розділ, з 10 по 11 вірші, написані такі слова. «А ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні». Серед усіх цих чеснот апостол Павло звертає увагу також і на терпіння. У гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Ви знаєте, якщо ми подивимось на історію життя апостолів, апостола Павла, ми бачимо, скільки труднощів було в його житті. Ми бачимо, скільки всього він переживав, слідуючи за Господом. Він був у різних обставинах, він проповідував, він був у гоніннях, він поставав перед тими, хто хотів причинити йому шкоду, шкоду його життю, шкоду його здоров'ю. І в усьому цьому він мав терпіння. Ви знаєте, я вірю, що Господь, Він хоче вчити нас терпіння. Добрий самарян, повернемося до історії з добрим самарянином. Чоловік, який опинився на узбіччі. Чоловік, який був поранений, який стікав кров'ю. Який, можливо, вже в своїх думках прощався з життям. Чи одразу зустрівшись з добрим самарянином, він отримав зцілення? Ні. Добрий самарянин надав йому першу допомогу. Він відвіз його до готелю, він попіклувався про нього там, він залишив його там. І ми навіть не знаємо, скільки часу тривала реабілітація цього чоловіка. Ми не знаємо, скільки часу пішло на те, щоб ті рани, які кровоточили, які боліли в нього, щоб вони загоїлись. І ви знаєте, так само у нашому житті. Інколи нам може здаватися, що вже все. Ми можемо лежати при дорозі. Нам може здаватися, я вже багато крові в мене витекло, я вже ледь живий. Але я хочу сказати тобі, що коли здається, що вже все, саме там буде твоє чудо. Господь не покине тебе. Христос воскрес на світанку. Христос воскрес на світанку. Вже хтось міг задумуватись, а що буде далі?
А чи буде взагалі щось? Чи щось буде відбуватися? І коли було ще темно, от у той самий момент, коли, напевно, було найбільше сумнівів, Христос воскресає, починається світанок нового дня. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми зараз могли піднятися, перед нами молитва, висновки. Я хотів би сьогодні звернутися до усіх тих, хто сьогодні переживає в своєму житті труднощі. Хто сьогодні може, як цей чоловік з притчі, бути побитий різними обставинами. Можливо, ти побитий тим, що ти ходиш до церкви вже багато років, але так і не зміг позбутися своєї залежності. Ти приходиш на кожне служіння, ти просиш у Бога пробачення, ти обіцяєш собі, що після цього служіння все почнеться з чистого паперу, з чистого листа. Але так не починається. Можливо, ти молишся вже 15 років за спасіння своїх рідних та близьких. І в цій сфері ти вже настільки побитий, в тебе вже немає віри. Тебе вже побили обставини, ти сваришся дома зі своїми близькими та рідними. В тебе немає сил вже молитися. Ти, як цей чоловік, лежиш при дорозі і не знаєш, коли в тебе опустяться руки повністю, коли ти більше не зможеш цього робити. Можливо, навіть ти досі не зміг прийти до тями через те, що війна збила тебе з ніг настільки сильно, що ти просто не можеш взяти себе до рук ні в сім'ї, ні на роботі, ні в служінні. Ви знаєте, сьогодні до усіх тих, хто потребує, хто зараз знаходиться у такому стані, я хотів би сказати, коли добрий самарянин, він відвіз цього чоловіка до готелю, він заплатив за нього там за одну ніч, чи за дві, чи за три, і сказав, повертаючись, я доплачу тобі стільки, скільки буде потрібно, але нехай цей чоловік, він видужує. Попіклуйся про нього. Ви знаєте, сьогодні я хочу сказати тобі і мені. Ісус заплатив за кожного з нас. Ісус пролив свою кров за кожного з нас. Сьогодні Його крові достатньо, щоб заплатити за звільнення від твоєї залежності. Не дивлячись на те, скільки ти боровся вже. Сьогодні Його крові достатньо, щоб захистити твоїх близьких, щоб захистити твоїх рідних, щоб захистити тебе в тих обставинах, в яких тобі зараз страшно. Сьогодні крові Ісуса Христа достатньо. Вона не закінчиться. І як в цій притчі, Він заплатить, Він повернеться і перевірить. Він впевниться. Він заплатить за ту людину. Як добрий самарянин заплатив, Ісус впевниться, що з тобою все добре. Я хочу тобі сказати, Він не покинув тебе. Він поруч з тобою. Давайте зараз ми у цій молитві прийдемо до нашого Господа, як до того, хто прийшов у цей світ, щоб попіклуватися про нас, щоб не покинути нас. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе у цій молитві. Ми славимо Тебе і величаємо, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, Господь, за Твоє служіння. За те, що Ти знаєш кожного з нас. Ти не покидаєш кожного з нас. Бог мій, Твоя любов, вона настільки велика. І коли ми побиті, знесилені, коли ми зі своїми внутрішніми, зовнішніми ранами лежимо десь при дорозі, Ти ніколи не пройдеш повз нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Твоєї крові сьогодні достатньо. Ми дякуємо Тобі, що Ти заплатив вже за кожного з нас. І сьогодні на цьому місці я прошу Тебе, Господь, навчи нас дивитись на Тебе. Коли нам так потрібна допомога, навчи нас дивитись на Тебе, не на людей, Бог мій, на Тебе, в Тобі є наша допомога, Ти є наша сила. Дивлячись на Тебе, ми будемо бачити благословіння, ми будемо процвітати навіть у тяжкі роки. Дай нам навчитись цьому, Господь. І також я прошу Тебе, там, де нам потрібен час, там, де ми втомлені, Господь, обнови нас. Дай нам усвідомити, що Ти ще поруч, що Ти не залишаєш нас, Господь. І коли прийде Твій час, буде наша перемога. Сьогодні у цій молитві ми проголошуємо перемогу у наше життя, у всіх сферах нашого життя. Де б зараз не боліло, Бог мій, ми кажемо, що нас чекає перемога. І ця перемога є Ти. Ти заплатив, Ти не покинув нас, і Ти доведеш нас до того дня, коли ми побачимо славу Твою, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, величаємо Тебе, наш Бог. Слава Тобі, честь і хвала. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа, церква. Слава нашому Богу. І зараз я хотів би запросити Аню Татаренко. Вона послужить нам піснею «Я не боюсь».